Розширення допомоги військовим частинам, передача пікапів, потрібних запчастин, а ще підтримка мобілізованих та створення ветеранського простору. Один із найбільших та найважливіших блоків питань позачергової 37-ї сесії міської ради, що відбулася 8 лютого, допомога силам оборони. Зокрема, депутати і депутатки затвердили комплексну програму «Оборона, повага, підтримка», що систематизує всю роботу, пов'язану з напрямком ЗСУ, і фіксує внесок Чернігова у посилення обороноздатності країни та окремих формувань, розвиток системи реабілітації, соціальну підтримку військовослужбовців та їхніх родин, а також вшанування пам'яті загиблих. Загальне фінансування на поточний рік – 1 мільярд 585 мільйонів гривень, включно з коштами так званого військового ПДФО. І це все стосується оборони, поваги і підтримки. Це є, це робиться і це буде робитися, це наш пріоритет. І кошти, які ми як громада спрямували до державного бюджету, це кошти, які були б тут, в місті Чернігові, і рішення Верховної Ради, вони перераховуються на військові частини 10%, 45% – це придбання зброї, 45% – це нарощування власного виробництва. Про них не потрібно забувати, тому що коли ми говоримо про підтримку ЗСУ, це в тому числі той мільярд, який ми вже перерахували. Нині Чернігів – третій у рейтингу серед обласних центрів України за коштами, виділеними з міського бюджету на пряму підтримку ЗСУ у відсотковому відношенні – 6,62% всіх надходжень. Такі дані опублікували представники ГО «Громадський контроль» із Дніпра. Для порівняння, лідери за фактичними цифрами – міста-мільйонники Львів та Київ – у відсотках на 6-му та 17-му місцях. Побільшає від цього дня і військових частин, яким допомагатиме місто. Рішенням сесії до програми шефської допомоги включили ті, що не дислокуються на території громади, але в яких служать багато чернігівців. А також передали захисникам 5 пікапів, запчастини для ремонту колісної техніки, пилораму та решту необхідного, придбаного безпосередньо міською радою чи КП, за зверненнями самих підрозділів. Від всіх військових частин приходить звернення на міську раду. Міська рада з військовою частиною зв'язується, чітко вивчає специфікацію, оголошує тендерну закупівлю, абсолютно прозоро. Після тендерної закупівлі підписується договір. І після того, як ми отримали фізичне це обладнання, це виноситься на сесію міської ради. Я попереджав на погоджувальній раді, що нам не виключено буде доведеться багато сесій збирати з цих питань, тому що щоб не затримувати на жоден день, в тому числі в режимі онлайн, якщо це буде необхідно. І ми передаємо з власності громади Чернігова у власність військової частини. Тому скільки буде звернень, стільки будемо допомагати. Буде звернень більше, ніж на цю суму, будемо шукати можливості, якщо вони будуть, будемо збільшувати. Серед питань, що знайшли свої голоси, кожен новобранець, який стане на захист країни у 2024-му, отримає 20 тисяч гривень, котрі можна буде витратити на спорядження, аптечку, спецодяг чи будь-що інше. Враховуючи можливості бюджету, це та посильна підтримка, яку може зі свого боку надати місто, йшлося на засіданні. Допомагати чернігівським військовослужбовцям або їхнім частинам відтепер зможуть і обранці із власного депутатського фонду. Відповідна пропозиція озвучувалася на одній із попередніх сесій і вже має робочий механізм. На цей рік бюджеті у нас закладено 4,2 мільйони, це по 100 тисяч гривень на кожного депутата. Не тільки на виконання своїх повноважень стандартно, як було кожного року, а в умовах воєнного стану це підтримка військовослужбовців. Якщо військовослужбовець звертається до депутата міської ради, депутат міської ради може надати йому матеріальну допомогу до 100 тисяч гривень. Більше ми не можемо, на жаль, дозволити. І є чіткий перелік, для чого в цій програмі. Це амуніція, це засоби індивідуального заходу, це лікування, це в тому числі дрони можна купувати. Окремої уваги в контексті підтримки військових потребує заснування ветеранського простору як комунального підприємства. Спільно з громадською організацією «Серцевір» на базі колишньої жіночої консультації – центру, що працюватиме для психологічної та соціальної реабілітації захисників і допомагатиме ветеранам адаптуватися до цивільного життя. Вони там вже облаштували ветеранський простір, але для того, щоб ми ефективно могли підтримувати його з бюджету міста, вкладати в кошти і в обладнання необхідне, і фахівців, і платити заробітну плату, утримувати цей простір, ми прийняли рішення створити комунальне підприємство, яке зможе буде фінансуватися з міського бюджету, також спільно з громадською організацією, воно зможе залучати грантові кошти і облаштувати, можливо, не єдиний, але перший в місті простір, який буде потужною підтримкою наших ветеранів, які цієї підтримки від громади потребують. Це, по-перше, місце, де люди можуть прийти і
бути серед своїх. Тобто, ну, ми нічого не створюємо для ветеранів без них самих. Вони саме і є наша спільнота, і вони саме будуть працювати в цьому ж просторі. Це і соціальна підтримка, це і психологічна підтримка, це спорт, тому що у нас буде там спортзала, на якому вже отримали грантові кошти ветеранського, українського ветеранського фонду. Тому, ну, якби, коаліція наша з місцем – це саморозумілі речі. За словами керівниці організації, співпраця з містом дозволить зрозуміти і закрити потреби ветеранів та їхніх сімей, створити цілісну систему і алгоритми допомоги. Про решту питань останньої сесії дивіться у наших наступних матеріалах.